Доброго дня, шановні футболісти та вболівальники Вінниччини. Хочемо одразу нагадати, що з 29 по 31 травня на центральному міському стадіоні відбудеться масштабний всеукраїнський фестиваль дитячого футболу, де приймуть участь маленькі спортсмени 2008-2011 років народження. Ви також можете долучитися до свята, тому не боріться та подавайте заявки. Ну а на теренах чемпіонату Вінниці по футболу цього тижня було практично все. І розгромні рахунки, і казкові камбеки, і рівні поєдинки з цікавими розв'язками, і драматичні поразки, і феєричні перемоги. Так, у вищій лізі Блохіна та Біланова розбили збірну Гайсену з рахунком 5-1. Арена поступила з інтегралу 1-0, ФК Вінниця обіграла Стрижовську Ниву 3-0, ну а Володимир встановив паритетний рахунок з сутисками 2-2. А зупиняючись на матчі «Інтеграл» з ФК «Вінниця», слід зазначити, що тут більшість ігрового часу провели в нападі саме підопічні Руденка. Хороша комбінаційна гра та утримання м'яча явно зіграли їм на користь. «Інтеграл» оборонявся досить непогано і подекуди виходив в хороші контратаки. Перший гол був забитий в першій половині гри і рахунок 1-0 протримав болівальників «Вінниці» в напрузі майже до кінця всієї гри. Вже на останніх хвилинах другого тайму їм все ж вдалося закріпити переможний рахунок, забивши другий м'яч. 2-0 і такий результат дозволяє вінничанам переміститися на третє місце турнірної таблиці та скоротити відставання від лідерів всього до 2 пунктів. Ну що, хороший матч був, рівний відносительно. Якби дві команди мали свої можливості, щоб забити. Скажемо так, що ми свої моменти не реалізували, а команда в Вінниці їх реалізувала. Ми зробимо розбір над своїми помилками, я думаю, що ми прибавимо і будемо ще боротися за хороші високі місця. А які взагалі надії, от ви говорите про високі місця, які взагалі надії на цей сезон? На цей сезон ціль хоча б бути в тройці, а там як Бог дасть, як будемо старатися. Посмотрим, в тройці бути, я думаю, це неплохо для початку. А кого б із гравців зі своєї команди сьогодні могли б виділити? Я не можу виділити конкретно одного ігрока, тому що у нас грає команда, так що я виділю нашу команду за те, що вони дали повністю свої сили на полі, скільки вистачило ентузіазму, наскільки вистачило майстерства. Так що я думаю, що команда молодці, боролися, скільки змогли, настільки і отримали результат. А зараз поглянемо на турнірну таблицю вищої ліги після 6 турів. В першій лізі ж ВДПУ встановив рекорд туру по забитих м'ячах і розгромив Рошен з рахунком 11-0. А «Інтернаціонал» мінімально обійшов другий склад Вінниці молодіжної 2-1. Ну а ті, хто були на грі «Депортіво» ВДПУ, напевно, вже не забудуть її як мінімум до кінця ігрового року. Гості з Південної Америки, які виступають за «Депортіво», спромоглися зробити неможливе. В першому таймі вони явно були не в фаворі, та за 30 хвилин
хвилин ігрового часу якимось чином примудрилися пропустити 4 м'ячі. А далі все йшло як по сценарію голівудської спортивної драми. До перерви Депор відіграв лише один гол і вже всі бачили переможцем педагогів. Не знаю, що сталося в роздягальні американців під час перерви, але саме після неї вони вийшли настільки заряджені та мотивовані, що своєю волею та напором просто переломили хід гри. Три чудові голи в ворота суперників, камбек і просто фантастичні емоції від матчу. 4-4 і обидві команди кладуть свої копилки по одному пункту. Ну а зараз ви маєте можливість поглянути на турнірну таблицю першої ліги після 6-го туру. Ну а тепер перейдемо до міні-футболу. Футбольна битва районів цього тижня подарувала вболівальникам ще одні спортивні вихідні. В рамках 5-го туру було зіграно по 3 матчі в кожній із ліг. Так у першій лізі він БМП нарешті заробив перших 3 очки з Пеньєролем, обігравши їх з рахунком 4-2. Хоча на наступний день той же Пеньєроль зумів реабілітуватися з Кристалом, обігравши їх мінімально 2-1. А грою туру мала б бути зустріч між двома досить сильними колективами. Всі провокували рівну хорошу гру, так як хлопці з обох команд зібрали достойні склади та вдало виступали протягом попередніх 4 турів. Але тут, на жаль, боротьби не вийшло. Штурм навіть за відсутності свого основного капітана Кості Товпишка зумів блискуче відіграти всі 40 хвилин зустрічі і розгромити суперника з величезним рахунком 9-0. Ну і тепер середняка помаранчевого чи в обілі автоматично будуть вважатися претендентами на вхід в четвірку кращих першої ліги. Ну, в першу чергу я хочу відзначити, що сьогодні був відсутній наш капітан Костя Товпишко. І цю перемогу ми присвячуємо йому. Ось. І по цьому складу, який у нас є сьогодні, перед ним стоїть тільки одна задача – зайняти перше місце в цій групі. І на поліцію ми налаштовувалися як на лідера, який займає зараз наше місце. Тому мені здається, що проблем з мотивацією не було, і у нас все, ну, сьогодні все вийшло, самі бачите по результату. А як вам вдалося взагалі переманити в свою команду одних із кращих бомбардирів IT-ліги – Гуменюка і Лиго? Ну, насправді це не так складно, як здається. Якщо ти чогось хочеш зробити, то ти це робиш. Зрозуміло. І які взагалі плани на цей сезон, яке хочете місце зайняти? Я повторюся, для такого складу команди єдиним прийнятним результатом буде лише перше місце в цій групі. От сьогодні грали з поліцією і з лідером фактично також. Що саме стало запорукою того, що ви накидали стільки багато голів? Для мене це дуже дивно, тому що із 3 матчів, які ми провели, сьогодні був 3-й. Поліція була найсильнішою командою, з якою нам доводилось грати. А, ну, можливо, вони просто вже здалися десь фізично, морально, після 2-3, там вже дійсно вони розсипалися. До цього, коли було 0-0, це б найсильніша команда, з якою ми грали. А у вищій лізі розгромними рахунками можуть похизуватися одразу 2 команди. Це Полум'я, яке практично без проблем обійшло свого прямого суперника Зорю 6-0, та Спарта, яка розбила аутсайдера чемпіонату ФК Хімікс з непристойним рахунком 7-0. Також Енергія отримала 3 залікові пункти по причині неявки своїх суперників з ФК Кіпіш. Щодо Вишки, то тут центральним матчем туру була битва друзів, як назвав її Артем Грішин. Адже обидві команди мають між собою дружні відносини, часто разом спарингують та обмінюються досвідом та гравцями. Хоча щодо даного матчу, то тут виглядало чомусь все не так. Ні одна з команд не впускала та не віддавала суперникам жодного моменту. Боролися всі і кожен. Віддача на полі була максимально можлива. Донну традиційно проводив утримання м'яча та позиційні атаки. Олімп же діяв на швидких контрвипадах. Щохвилини ініціатива переходила від одних і до інших, створюючи так званий ефект гойдалки. Хоча якщо бути відвертим, більш впевнений,
впевнено у першому таймі виглядали саме донеччани. Вони зуміли забити 2 голи і отримати у відповідь тільки один. Друга ж половина була більш паритетною по грі, але по рахунку Шальке Терезів все ж переважили на бік Олімпу. Ті спочатку зрівняли цифри на табло, а на останніх хвилинах гри взагалі вирвали перемогу. Кінцевий рахунок встановився на позначці 4-3.